Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. І наступну годину буду з вами працювати у цій студії. Я одразу хочу привітати гостя цієї години у нашій студії. Це Микола Маламуш, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 рік. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Як ми вже з вами поза кадром спілкувалися, що хочу з вами обговорити максимальну кількість новин. І почати з того, що СБУ підтвердила екстрадицію в Російську Федерацію представника Кадирова в Україні. Просто хочеться дізнатися вашу думку і почути ваш коментар. Який це сигнал? Що це відбувається? З одного боку, це соратник Кадирова, Кадиров друг з Путіним, але хтось щось з кимось не поділив. Будь ласка, от розтлумачте і розставте все по полицях. Ну, у першу чергу треба відзначити, що Кадиров намагався завжди мати представництво в Україні. Неформально, відповідно, не був ідентифікований дипломата, відповідно, своє представництво не мали. Вони на такому приватному рівні, на приватному, навіть публічному рівні демонстрували, що такий є представник для комунікації з українською елітою, з представниками, відповідно, чеченської діаспори. І цей процес відбувався під час правління Януковича. От пізніше, відповідно, ця людина залишалася в Україні. І в даній ситуації до якогось періоду він ще знаходився не в поле зору спецслужб. Але коли розпочалися якраз дуже серйозні події на Сході, а відповідно чеченські представники, особливо патріоти, приймали участь, відповідно, був сформований окремий навіть батальйон. І відповідно протиріччя між Кадировим і його представниками вони наростали. Ми маємо ряд фактів, які дійсно свідчать, що ці протиріччя приводять до системних проблем і навіть перестрілок. А пізніше ми можемо говорити про окремі факти, вже пов'язані з вбивствами або замахами на вбивств. І в даній ситуації що зрозуміло, що такі особи, як представництво Кадирова в Україні, не могли бути бажані. І тому є така форма, яка передбачає якраз в плані забезпечення безпеки, недопущення якраз, можливо, підтримки якихось радикальних дій проти України і радикальних сил, або розборок між, відповідно, представниками чеченської національності. Ну, відповідно, це адміністративний захід, який передбачає виселення або відправлення по місцю проживання в Російської Федерації, відповідно, в Чечню. Цей акт має, відповідно, згідно законодавства і МВС, і СБУ, і що СБУ в даній ситуації провели. Ну, тобто це можна якось скоригувати на українську сторону? Тобто, чи можна це якось... Знаєте, от як кажуть, плюс українській службі безпеки. Я думаю, що в даній ситуації Служба безпеки розібралася з цією проблемою. Бачу, що є загроза від діяльності такої особи або зв'язків цієї особи, яка не сприяє стабільності в державі, а може й загрожує національній безпеці. Виходячи з цих критерій, вони правильно прийняли рішення. Я думаю, що один із плюсів вже можна говорити. Хоча не глибока розробка, але об'єктивно проведені заходи на упередження. Тому що якщо ми говоримо про якісь реальні дії цієї особи, направлені на підготовку і проведення якихось терористичних актів або злочинів, це людина повинна бути арештована. Він не дипломат. Тому дана ситуація, розумієш, це превентивний захід, який застосувався Служба безпеки України. Дана ситуація рахується правильно. Дякую за відповідь. І ще до однієї теми хотів би перейти, але почну з того, що Зорян Шкіряк напередодні заявив про те, що Плотницькому, вже, я так розумію, колишньому голови так званої ЛНР Плотницькому загрожує ліквідація. Маємо цитату пана Шкіряка з цього приводу, давайте послухаємо. Я вважаю, що йому дуже треба перейматися за свою долю. Я не сумніваюся в тому, що йому загрожує ліквідація, як це було з іншими ватажками російських терористичних банд. Оскільки він не тільки злочинець і терорист, який несе відповідальність за не одне загублене українське життя, він цінний свідок злочинів Російської Федерації, зокрема путінського режиму і путінської армії проти України. А як ви гадаєте, чи розділяєте ви думку з паном Шкіряком? Тому що, з одного боку, і правда, краще здатися Україні, тому що він є дуже цінним свідком. Ну, в даній ситуації я не думаю, що якраз такі заходи будуть проводитися, тому що спецслужби Росії, відповідно, вони ще тримають паузу, і це спрацювало проти Росії, тому що це явно була б вже акція направлена на дискредитацію російського керівництва спецслужб, що вони проводили ситуацію по ліквідації. З іншого боку, вони б хотіли зберегти статус, що вони забезпечують безпеку цій особі. І третя ситуація, що все-таки Плотницький визначений як одна із контактних осіб по
Мінському процесу, який відповідно учинив свій навіть підпис в свій час, коли підписувалися ці угоди. Тому в даній ситуації я не думаю, що вони будуть ризикувати і проводити якісь акції. Це дуже проста схема, яку висловлює пан Шкіряк, що вони всі будуть убиті і тому подібне. Кожна своя доля, відповідно. І зрозуміло, що за Плотницьким стоїть адміністрація президента, має свої види по ньому, як уже не лідера, а як ту особу, яку можна використати в дипломатичному процесі, переговорному процесі, а можливо якраз і тримання під контролем інших лідерів, які сьогодні знаходяться уже на території так називаємих ЛНР, ДНР, тому що в даний момент він з одного боку є свідком злочинів Росії, а з іншого боку є свідком злочинів якраз тих осіб, які сьогодні знаходяться у владі. А це ще компромат на них, які можуть використовувати ФСБ, наприклад, Генштаба, сама ж адміністрація президента Росії. Я на даний момент рахую, що Росія цього пробувати не буде і буде використовувати Плотницького в своїх цілях. Це в першу чергу оперативних і з іншого боку, як треба дипломатичних, тобто прикриваючись його підписом, його бувшим статусом, і тим більше вони визначать як спецпредставник по так називаємій ЛНР. А чи якось вплине ця зміна керівництва псевдореспублік на мінський процес взагалі? Я думаю, що в даний момент Росія повністю керує цим процесом, тому особливо змін не буде. Єдине, що буде посилена вертикаль влади, що було зроблено, тому що в даній ситуації перемогли не адміністрація президента, а спецслужби. Уже ситуацію на території, контрольованої бойовиками Росії, більш чітко бере на себе ФСБ. Раніше це вела адміністрація президента. Зрозуміло, що тут буде більш жорсткі моделі контролю, більш жорсткі вертикалі і особи, які дійсно ідентифікують себе як силовики, наприклад, чи представники МВС бувші, чи представники СБУ, які контрольовані відповідно колегами із Російської Федерації. Вони чітко їм будуть направляти, вони чітко будуть виконувати завдання, а не так як Плотницький, він щось одне заявляє, друге там сказати, якісь потоки формує. Розуміло, що це теж будуть ці люди контролювати якісь потоки, але це все буде структурно, погоджено з Москвою. Розуміло, що це буде керована ситуація. Але в Мінському процесі вони будуть дотримуватися той же стратегії, тому що в даній ситуації це модель якраз тримати ці території під контролем Російської Федерації і вимагати, відповідно, не звільнення території або контроль якраз території представниками місії ООН, наприклад, повністю контролю кордону, а тільки, так сказати, частково те, що вони ставлять питання, а ставить Росія так питання, не наприклад, Захарченко або, наприклад, нове керівництво ЛНР. А Росія ставить питання про те, що, наприклад, миротворці не будуть на кордоні з Росією, миротворці не будуть по всій території. Тобто обмежувальні заходи ставить сьогодні вже Російська Федерація на міжнародному рівні, визнаючи, що вона це ставить. А тоді говорять, а ще й погоджуйте з бойовиками. А тоді питання про вибори стоїть під контролем Росії, тобто весь комплекс, який вигідний Росії, щоб ці території контролювати. Тому в даній ситуації, я думаю, що Мінськ нічого не змінить. Фактично, ця модель, як ми говоримо на сьогодні, вона стримуюча до, можливо, недопущення активних стратегічних дій, але вона не вирішує проблему. Тому сьогодні поряд з цим процесом ми повинні виходити на потужний формат міжнародної підтримки в рамках двадцятки, а то й більше, яка буде забезпечувати і вирішення глобальних проблем, і дорожня карта по Україні, зокрема, під егідою цих країн. Тому що тільки Нормандський фронт, він не забезпечує прогресу якраз вирішення питань на Сході, а тим більше по Криму. Вже і вчора став це питання експертам, які були в нашій студії. І сьогодні хочу так само почути вашу думку стосовно того, як ви коротко бачите ситуацію в Луганську. Це розподіл влади, просто розподіл, як ви кажете, потоками, контрабанду, всіми цими. Як ви бачите ситуацію у Луганську? Що там взагалі в мурашнику цьому відбувається? В першу чергу йде боротьба між представниками різних груп впливу, які контролюють різними групами контролю з боку Російської Федерації. Як ми говоримо, Плотницький – це адміністрація президента, відповідно, ці силовики контролюються ФСБ і Генштаба. Відповідно, між ними йде боротьба. Крім того, що вони мають там претенденти, являються на верховну владу і, відповідно, на владні повноваження. Вони навіть Плотницькому не підкорялися, як ми говоримо, тобто це був окремий сегмент владі, в силовому сегменті, військовому сегменті і, відповідно, в тіньовому економічному сегменті вони отримали потоки від вугілля, від металу, від розграбування заводів. Тобто це їм якби віддавали на поталу.
Тобто, да, ми вас поставили, ви маєте свій сегмент отримання грошей, але виконуєте чітко функції наших, відповідно, органів, тобто і адміністрації, і спецслужб. Тобто розділяє власть, була ситуація. Сьогодні ми вже говоримо про те, що силовий сегмент Росії, ФСБ, перший переміг. Тому поставили силовиків, які контролюють сьогодні ситуацію. Тому Плотницький з адміністрації президента програли. Але це більш жорстка модель контролю цих територій і більш жорстке виконання наказу Російської Федерації. Якщо відмотати час на роки два тому, то є безліч інтерв'ю, безліч заяв з боку так званого глави ДНР Захарченка, що з Плотницьким буде дружба, зняття кордонів економічних таможних, так, от, якщо я не помиляюсь. І тобто йшло все до того, що буде дружба між цими псевдореспубліками. Але от коли саме відбувся цей камінь спотикання? Тому що, враховуючи те, що ми бачимо сьогодні із засобів масової інформації, то виходить так, що цей сценарій вже прописувався заздалегідь. Ну, в першу чергу треба відзначити, що передбачалося, що це буде єдина територія, контрольована Російською Федерацією під єдиним протекторатом. На цю посаду дійсно претендував Захарченко, який задіяв всі оперативні можливості в Росії, щоб об'єднати ці зусилля. Він неодноразово якраз пропонував формат об'єднання, це на рівні вже Плотницького, але переважали якраз амбіції, переважали матеріальні інтереси. І вони все більше обмежували переміщення товарів і послуг, вони обмежували, відповідно, кордон, якраз переміщення громадянами, так називаємо, які контролювалися Захарченко, Плотницьким, створювали кордони, митниці, відповідно, недопущення якогось переміщення товарів, встановлювали навіть квоти на них. Тобто йшов потужний торг між ними, але було чітке розмежування. Але це не полишав формат Захарченка претендувати на ці території, тому що він не міг заспокоїтися. Як же так? Він не контролює весь Донбас, як він говорив. Тому в даній ситуації пробиває питання, умовно, Новоросії, питання об'єднання цих земель, питання керованості, що Плотницький не завжди відповідає якраз російським інтересам. Він інколи заяви робив, що ці території треба повернути відповідно в нашу державу там і все інше. Це викликало відповідне занепокоєння і в Москві, і в деякій мірі давало аргументи її противникам. Тому в даний момент Захарченко цю операцію також ініціював. Він активно задіяний був відповідно в заходах, пов'язаних з зміщенням Плотницького, відповідно, і направив свої контингенти разом з російськими контингентами на території, контрольовані бойовиками Луганська. І тому в даний момент, в даній ситуації, я думаю, що він ще нічого не виграв, але показав, що в якійсь складній ситуації він має вплив, він має більше ресурс, ніж Луганськ, і в даний момент готов буде претендувати на об'єднання цих територій, що, я думаю, найближчим часом не буде, тому що Російська Федерація хоче також розділити і сфери впливу, відповідно, і своїх ставлеників чітко контролювати, а не концентрувати все в одних руках, щоб там не був некерований процес. А керування якраз через моделі впливу на керівників, так називаємо, ЛНР і на керівників ДНР. Але Захарченко сьогодні заявив, зокрема, у засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що Захарченко агітує за те, щоб об'єднання було між ДНР та ЛНР. Він якраз пропонує цю модель вже давно Російської Федерації. І тепер публічно показує, що на території, контрольованої бойовиками Луганської, так називаємо, республіки, розуміло, що там немає відповідно чіткого порядку, немає єдиної моделі дій, а він в Донецькому регіоні це забезпечує. Тому він може реальний претендент на формування такого якраз територіального утворення. Зрозуміло, що Російській Федерації так відверто не підуть, тому що покажуть про те, що вони повністю контролюють процес. І самі якраз дали санкції, а і участвували якраз в створенні такого територіального об'єднання, контрольованого Росією. Тому на даний момент це амбіції Захарченка. Я думаю, що в даній ситуації вона не буде реалізована через спротив і чітку позицію Російської Федерації. От продовжуючи те, що ви сказали трошки вище, про те, що Захарченко завжди хотів, щоб Донбас він сам весь контролював. От ще гуляли так само від блогерів і журналістів у соціальних мережах інформація про те, що Захарченко вирішив скинути Плотницького заради того, тому що Плотницький заробляє мільйони грошей, гривень, рублів, я не знаю, що він саме там заробляє, але заробляє гроші, а ці гроші обходять просто стороною Захарченка. От Захарченко це з'їло. От наскільки це може бути ймовірно правдивою ситуацією? Захарченко, знаючи його за оперативними даними, в нього надзвичайно високі амбіції, він вже себе рахує царем.
тому в даній ситуації, місцевим, розумію, царком. І в даній ситуації він рахує, що і влада повинна бути, і території контролювати. І зрозуміло те, що ми оце говоримо, це відповідно контролювати потоки. Хоча він сам організовує відповідно тіньовий бізнес, але він рахує, що це мало. Що весь бізнес, який знаходиться на території і контрольований бойовиками Донецької області і Луганської області, повинен бути під його контролем. І він доказує, що в даній ситуації це буде якраз в інтересах Російської Федерації, це буде цільна спільна модель по врегулюванню ситуації контролю цих територій. Це відповідно відпрацювання всіх програм забезпечення і, наприклад, переміщення енергоресурсів, переміщення заводів, які були контрольовані на території Луганської області. Відповідно, він показує свою активну роль і чіткість виконання завдань і вказівок Москви. От. На даний момент зрозуміло, що сьогодні немає реальних передумов для реалізації такого плану, і тому його наміри відповідно будуть десь реалізовуватися в різних кабінетах в Москві. От. Але я не думаю, що найближчим часом з урахуванням і Мінського процесу, і розділеності територій, і підписання відповідно різними представниками навіть тих документів, вони будуть невигідні ні Москві, відповідно, ну і тим кураторам, які безпосередньо контролюють як Захарченка, так і вже нових керівників Луганської, так називаємо, республіки. Хотів ще вас поточнити, от теж моніторив ці так звані телекомпанії псевдореспублік, і там лунала така інформація, що от днями затвердили якийсь законопроект, який передбачає вільний доступ, вільний продаж автомобілів мешканцям Донбасу, ну, окупованого Донбасу, частини окупованої. Зокрема, йдеться про ці машини на єврономерах, просто іномарки звичайні, з Європи. І от мене постало питання, а цей законопроект на чому взагалі там може базуватись, якщо ця псевдореспубліка, вона відокремлена від усіх, окрім Росії? Тобто це йдеться мова лише про завіз автомобілів, взагалі продуктів усіляких, матеріалів з європейської якості, маю на увазі. Це все йдеться про покупку саме з Росії? Чи все ж таки якісь є варіанти ще з Європи їм щось купувати? Тобто на чому базується цей законопроект? Чи це знов ж таки якась безглуздість чергова? Ну, в першу чергу, там законопроекти, вони не мають юридичної сили, хоча вони демонструють, що там є парламент, які приймаються рішення. Демонструють. От, і виходять якраз з цих критеріїв, вони керуються цими так званими законодавчими актами. Але ми говоримо про те, що є дійсно потік через Росію, є потік через Білорусь, є відповідно потік через Україну, які дійсно здійснюються операції контрабандним шляхом. Або, наприклад, проїжджають через пункти пропуску, от, відповідно, вони мито не платять в Україні, проїжджають, як, наприклад, громадяни цих територій, тобто їдуть додому, наприклад, а фактично возять машини на єврономерах. Те, що вони повинні сплатити були в Україні, або штрафи заплатити з урахуванням вже нових, так сказати, підходів по машинам з єврономерах, вони начебто звільняють від них, тобто створюють умови такі, які вигідні начебто громадянам цих територій, а фактично вони контролюють цей бізнес. От, це ті ж люди, які в них або у керівництві, або їхні родичі, або відповідно ті, які десь в структурах бойових або правоохоронних, як вони називають. Відповідно, ці люди мають можливість це проводити. Але що важливо, що вони в'їжджають на територію нашої держави, виїжджають в Європу. Часто вже навіть частина мають із них біометричні паспорти або їх родичі. От, якщо це не самі бойовики, ми знаємо, наприклад, діти навчаються спокійно, вже отримують, вони мають право отримати європаспорти, вони мають право отримати, відповідно, купувати такі автомобілі на єврономерах, в'їжджати, приїжджати додому, де їхні батьки, відповідно, родичі вже очолюють ці так звані республіки або являються керівниками силових структур. Тобто бізнес процвітає. Мало того, на пунктах пропуску ми говоримо, надзвичайно серйозна тема – це контрабанда. Це не тільки автомобілі, це відповідно і продукти харчування, це і алкогольні, це цигаркові відповідно партії, які проходять через ці кордони. І, на жаль, посадові особи наших силових структур, відповідно, і навіть десь державних органів, цьому сприяють. Наші бійці, командири батальйону мені безпосередньо розповідають, що це відбувається. Хоча звернення в них є і до СБУ, відповідно, і до військової прокуратури, і до інших органів. Але що це стосується великих партій, як вони говорять, вони проїжджають фурами, а деякі, так сказати, ресурси навіть вагонами проїжджають і фактично нейтралізуються всі зусилля патріотів по їх недопущенню. Оце велика проблема, яка сьогодні стоїть перед правоохоронними органами і військовою контррозвідкою щодо виявлення таких потоків, а не кришування їх. До речі, хотів поточнити вас з того приводу, що от контрабанда. Це така велика контрабанда через бездіяльність
наших правоохоронних органів, чи все ж таки там дуже багато поплічників, ну так би мовити, зрадників, да, от про що ви сказали. Тобто там допомагають цю контрабанду провозити, чи все ж таки це бездіяльність? Ваша? В першу чергу я орієнтую, що бездіяльність на високому, так сказати, державному рівні, тому що, як правило, за свідчення навіть військовослужбовців і навіть наших співробітників СБУ дається зелена вулиця, наприклад, переміщення або туди, або з тих територій, наприклад, великих партій різних товарів, звідти, наприклад, вугілля, якщо ми говоримо про різні формати металу, от, надзвичайно, інших комплектуючих. А тут уже питання йде не про якісь невеличкі об'єми, там, автомобілі, фури, а це вже дійсно це бувають цілі состави. А в цій ситуації це можуть тільки кришувати вищі посадові особи держави. І якраз про це вже неодноразово давали і наші не тільки громадські діячі, і наші патріоти, і військові, і блогери, як ми вже говоримо, які безпосередньо це являються свідками. От, і не, що на всі ці повідомлення повинні реагувати наші правоохоронні органи. Але, як правило, якщо є велике прикриття, вони на це надзвичайно слабо реагують. І це велика біда. От, і наші хлопці, які сьогодні стоять в зоні АТО, і кожен день знаходяться на фронті, говорять, що ми стоїмо за державу і ми будемо стояти далі, але поряд з цим скоюється така велика проблема, скоюється в інтересах бойовиків, в інтересах Росії ці контрабандні потоки, і ми практично, на жаль, не можемо цим протидіяти, тому що виконуємо ми функції оборони, а не функції недопущення і цих тіньових потоків, і переміщення через кордон, а виконуємо ці функції правоохоронних органів і Служби безпеки України. От якраз з цим треба серйозно розібратися. І тут я вже говорив би на рівні президента, на рівні РНБО це питання розглянути, дійсно підійти дуже глибоко, змінивши, можливо, кадровий склад, який корумпований в цьому відношенні, і який б дійсно задіяв цю систему. А система могла б бути так. І задіяна і розвідка, яка виявляє ці канали, і контррозвідка, яка безпосередньо контролює разом з прикордонниками на кордоні, і відповідно сили правопорядку, які задіяні там, тобто комплексна дія з взаємним контролем, щоб не було зговору, щоб не було, так сказати, якихось домовленостей і з виявлення якраз корупційних систем з боку представників державної влади, а це НАБУ, яке також повинен цьому комплекс задіяний. Для цього треба, щоб був єдиний центр. Я пропоную це зробити на базі Ради національної безпеки і оборони як легітимному органу при президенті і розпрацювати цей комплекс заходів з задіянням не просто систем протидії, а і зміною кадрового складу, який сьогодні втягнувся в цю корупцію. От про Леоніда Пасічника стосовно контрабанди ще вас хотів спитати. Леонід Пасічник – це новий тимчасово виконуючий обов'язки Луганської Народної Республіки, так званої. І він займався, я не знаю, чи займається зараз, але займався контрабандою з материковою Україною. І ми от буквально вчора в ефірі телеканалу АТR транслювали кадри, коли контрабанду цю перехопили. І, можливо, бачили, так, Олексій Бобровніков у Фейсбуці про це писав. Контрабанда – це контрабандні медальйони, тризуби українські, хрести золота та срібла. Перехопили контрабанду вартістю близько 3 мільйонів гривень. Тобто ось бачимо Леоніда Пасічника, який став новим головою так званої республіки. Він займався контрабандою, і він, наскільки я знаю, був у Службі безпеки України працював, колишній. Так? От розкажіть про цього Пасічника. Хто він, і що вам відомо з власних джерел про нього? Ну, зрозуміло, що це офіцер спецслужб України. Спочатку він працював в тій системі, яка була, але на території, так сказати, цих республік, а тепер раніше областей, більшість офіцерів у СБУ Донецької, Луганської області були задіяні в тіньових схемах. Або кришували бізнес, або віджимали бізнес, як ми говоримо, або контролювали контрабанду. Це якраз ті потоки, які були прикриті, забезпечувала Служба безпеки України. Наприклад, при Януковичі, при Кучмі, при Ющенку, при Порошенку, вже, так сказати, воно нічого не міняється. Тобто, фактично, офіцери, які були дотичні до контролю кордону, і кураторства, прикордонників, митників, вони курірували, це їх сфера діяльності, вони мали надзвичайні повноваження. Вони цю контрабанду забезпечують, всі про це знали. І Пасічник, відповідно, цим займався. Як і ряд інших керівників Луганського управління ще при тому, коли ми були повністю контролювали ситуацію, так і Донецької області. Але Луганський – це було вікно в Росію. Гнали, наприклад, величезні фури прямо з Одеси на Луганськ, а офіцери спецслужб забезпечують цей потік. Зрозуміло, що це не їх прямо власний бізнес. Вони просто виконували функцію, але контрольовані були сили, це пов'язане і керівництво тоді діючої влади,
і керівництво Кабінету міністрів, і керівництво митниці, і керівництво СБУ. Це кожен, так сказати, мав свою долю в цьому бізнесі. Зрозуміло, що він прийшов на посаду так називаємо міністра національної безпеки, він швидко погодився. Зрозуміло, що він був повністю дискредитований, контрольований Росією, тому що на контрабанді брали ж як на компроматі ще під час Януковича, може ще раніше. Це був як метод вербовки. І далі він продовжує цю велику роботу. А відповідно, отримавши таку посаду, він ще більше розширив свої можливості контролювати різні потоки. І сьогодні він ще виріс вже в своїй посаді виконуючи обов'язки глави так називаємо ЛНР. Тобто ця вся модель, яка створювалася під час попередніх керівників держави. Зараз цим користуються. Да, цим користуються активно, і він був активним функціонером в цій системі. Зрозуміло, що крім, так сказати, цих контрабандних і грошових потоків, які він контролював, ним займалися, зрозуміло, спецслужби Росії, тому що в даній ситуації дуже легко брати на вербовці когось, коли він займається якимось державною, наприклад, або порушує закон країни перебування, або контрабанда, наприклад, або якісь, наприклад, передача озброєння, техніки, наприклад, або ще інші моменти інформації якоїсь. Тобто це ті елементи, які часто стають приводом для контакту спецслужб Російської Федерації з цим же пасічником, а тоді відповідно і ведуть уже по заданій програмі, особливо період того, як розпочалися відповідно події на Сході, коли розпочалася війна, він прийшов якраз по двору для виконання таких активних функцій по лінії, як вони називають, безпеки, а тепер вже по лінії контролю цих територій. Скільки ще зрадників, на кшталт такого, як пасічник, Україна може пережити? Чи їх взагалі неможливо порахувати? На даний момент ми говоримо про дійсно сотні людей, які знаходяться в різних структурах влади і управління, не тільки на території так контрольованих бойовиками або на наших територіях Луганської, Донецької області, тому що в даній ситуації формувалися якраз в різні періоди моделі контролю ситуації в Україні. А яким чином? Це втягування відповідно в велику корупцію, тіньовий бізнес відповідно. Ну, ми говоримо про політиків навіть першого рівня. Якщо ми говоримо про бізнес в Росії, який дуже активний, дуже ефективний навіть сьогодні, який фінансує навіть Міноборони Російської Федерації, зрозуміло, що це люди залежні, тому що вони часто віддавали пріоритет якраз своєму тіньовому бізнесу. Як правило, в цій сфері не працювали економічні закони, а як правило, працювали закони тіньового сектору, виведення капіталу за кордон, виведення офшори, наприклад, формування контрабандних потоків, демпінгові ціни, розрахунки за одні товари або енергоресурси по одним цінам, а фактично за частину по іншим цінам, не ринковим. І це все тіньові потоки, які контролювалися і документувалися Росією. І, на жаль, сьогодні можемо стверджувати не тільки на тих територіях або на інших територіях, а навіть політики нашої держави по багатьом ознакам залежні від Російської Федерації, від їх спецслужб. Вони можуть в вирішальні моменти їх натиснути, на них якраз правильно, як вони в лапках говорити, їх орієнтувати або їх скеровувати. Тому в даній ситуації за цим критерієм треба провести розслідування, але хто проведе? А провели б незалежні відповідно органи. Незалежна СБУ, яка б не схилялася перед кимось там, незалежна НАБУ, відповідно, незалежна прокуратура, яка не служила конкретним політичним особам, а служила державі і народу. Оце саме основна позиція, яка б тоді очистила від агентури, від тіньовиків, від контрабандистів, тому що в даній ситуації був би пріоритет закону, держави і інтересів нашого народу. А в даній ситуації на державному рівні це можливо зробити? На даний момент не потрібно, неможливо, потрібно, але неможливо. Всі країни проходять тяжкі періоди, навіть такого хаосу і участю зовнішнього впливу і кланів. Зрозуміло, що це вело до формування нової еліти, яка в процесі виборів нових перейшло перезавантаження і влади, і президентських структур, і нового парламенту за новими правилами по відкритим спискам, і новий антикризовий уряд, і нова система правоохоронної системи безпеки. Це проходить, за моєю практикою, я проїхав 102 країни світу, десь біля 6 країн Південно-Східної Азії. Були війни, були відповідно клани захоплювали позиції і захоплювали вищі посадові посади, але формувалися нові сили, які не згідні були з цим, які піднімалися, патріоти, які воювали, відповідно активісти з різних секторів, інтелігенція, представників IT-секторів, юристи, гуманітарний сектор, ЗМІ. Якраз ці сили, які формували нову ідеологію дня, порядок дня. Висувалися нові лідери, формувалися тоді нові посадові моменти, це і на рівні президента. Змінялася Конституція всенародна. Мінялася нова концепція уряду, нова концепція безпеки і оборони, але патріотичні, сильні, моральні люди приходили до влади за рахунок рекомендацій професійних клубів,
громад відповідно, об'єднання відповідно рухів, які проводили високі реформи в Україні. Це нас чекає, це наша майбутня перспектива. Єдине, що це коли відбудеться по часу, це півроку, рік, а може трошки більше, але це сьогоднішній день, наші завдання, які сьогодні треба вирішувати. Які зараз висновки Україна може зробити? І взагалі, як Україна зіграти може на тому зараз, що відбувається у Луганську? В першу чергу треба ставити питання про те, що це пряме втручання Російської Федерації, тим більше вони визнали, про те, що вони зараз якраз десь виходять на формат чи єднання, чи не єднання і ДНР, так називаємо ЛНР, відповідно їх рекомендації. Відповідно, з іншого боку, треба вийти на той формат, що використати модель по контрольованості територій, можливо, миротворців, але це такі локальні моменти. Нам треба якраз більш потужно зараз виходити на формат якраз більш потужної міжнародної кооперації. Я, до речі, їду якраз через декілька днів в США, де будуть збиратися представники і Європи, і Китаю, і Японії, тобто і двадцятки, і більше країн світу. І будемо говорити про глобальні проблеми світу і врегулювання ситуацію на світовому рівні, недопущення загрози людству і до недопущення холодної і глобальної ядерної війни, і скорочення і глобальних озброєнь, цілісності територій, нового світопорядку і дорожні карти, відповідно, щодо України, Сирії, інших гарячих точок світу. От якраз такий формат дозволяє вийти на ту модель, яка дозволить і тиснути на потужну Росію, що вони вийшли з Донбаса за рахунок критичних проблем Російської Федерації, і зрозуміло перспективи повернути Крим. Це якраз велике завдання, яке сьогодні стоїть перед керівництвом нашої держави і перед керівництвом тих структур, які впливають на процеси через свої контакти. А це МЗС, це спецслужби України, які повинні діяти як з керівниками Європи, США, відповідно Китаю, Індії, Японії, тобто керівників двадцятки мінімум, а то й розширивши формат. Це як альтернатива, не жорстка, але альтернатива і цьому недолугому все-таки мінському процесу, який не сьогодні вирішує проблеми. От перед цим якраз ці сили повинні бути задіяні. Аргументація дуже чітка. Тут знаходиться центр детонатор протистояння між Сходом і Заходом, який може привести до конфронтаційних сценаріїв на глобальному рівні, наприклад, НАТО і Росія. Відповідно, загострення ситуації як секторально, так і глобально, вплоть до протистояння ядерних сил, а це вже гіперзброя, яка знищить все людство. Перспектив не буде ні одної людини, і не говорю про країни, про народи. Оце якраз це повинно змушувати і великі країни діяти, тому що без такого суперзагрози інтересу не буде інтересу до України. Ми бачимо, що наскільки ослабли позиції сьогодні інтерес в Європі до України. Да, риторика хороша, але ми бачимо, що було в Женеві, наприклад, або особливо в Брюсселі останній раз. Коли, да, вже наче погоджуються, що нам треба підтримувати Україну, але десь ми вже відходимо на другий, на третій план, на жаль. Якщо ми говоримо про ті проблеми, які цікавлять Європу, в першу чергу США, навіть Китай, навіть Японію, Індію, це зрозуміло, це проблеми, які не оминуть нікого. Якщо це глобальна війна, вона не обійде ні одну людину. Тому в даній ситуації це ставиться на порядок денний як нові Хельсинські угоди, про які ми вже не раз говорили, які визначають вже нову ситуацію у світі, і визначають нові правила, включаючи цілісність території, повернення їх, так сказати, країнам, і визначають якраз конкретні механізми дорожньої карти і плани врегулювання ситуації по гарячим точкам. Нас хвилює Україна. Я буду доповідати якраз в 6-7 грудня в Вашингтоні по цій ситуації, як ми виходимо з цим процесом. Я думаю, що люди, які дійсно глибоко володіють ситуацією в світових процесах, вони вийдуть на модель врегулювання. І для цього готуються зараз робочі групи. Хотів ще одну тему з вами зачепнути, бо лишається вже 5 хвилин до кінця ефіру. Стосовно затриманих українців у Білорусі. Ось справа в чому? Президент Білорусі Олександр Лукашенко прокоментував ситуацію із затриманими українцями в Білорусі, яких підозрюють у шпигунстві. Зараз маємо можливість послухати, що саме сказав президент Білорусі. Давайте слухати. Мы с Порошенко договорились. Он мне говорит, нам этот скандал не нужен. Я говорю, Петр Алексеевич, мне он тоже не нужен. Я не буду пылить тут и показывать, что мы задержали шпионов украинских, которые работали одни под прикрытием дипломатов, другие под прикрытием журналистов. По рукам, по рукам. Мы не будем это афишировать. Мы тихо выслали этого посольского работника. Об этом же никто даже не знал. Выслали и выслали. Но если, говорю, вы начнете педалировать эту тему, мы будем вынуждены раскрыть карты. Что произошло? Они подняли там гвалт, но он выплеснул это в средства массовой информации. Что мне оставалось делать? Я дал команду, отменил свое решение
тогда, говорю, выкладывайте кое-какие факты в средства массовой информации, чтобы люди понимали, что мы не нагнетаем обстановку в отношениях с Украиной. Мы показали. Ось такий коментар маємо від президента Білорусі Олександра Лукашенка. Просто хочеться почути ваш коментар. Як це взагалі можна В зрозуміти? першу чергу, пан Лукашенко лукавить, я його добре знаю. Зрозумів, коли йому вигідно, він говорить одне, а коли ні, то інше. Тому в даній ситуації це чітко характеризує, що зміна курсу Білорусі щодо України. Ми маємо цілу серію затримань. Про що ми говоримо, про що ми домовляємося, про які негласні, так сказати, позиції там президентів і тому подібне. Якщо затриманий Гриб, затриманий, відповідно, і один із директорів заводів, затримано ще декілька осіб, і тим більше переправлений Гриб аж в Російську Федерацію на територію Білорусі, суверенної держави. Відповідно, затриманий Шаройко, виданий, відповідно, наш посольський співробітник, радник, відповідно, Ігор Соловйов. Тому в даній ситуації це дуже, так сказати, така вигідна позиція. Ми ж про щось домовилися. З іншого боку, якщо ми говоримо про конкретний факт, ми не спрацювали на опередження. Тому ж Порошенко потрібно було домовитися з Лукашенко про конкретному факту, про звільнення цих людей, про можливий обмін, про можливі спільні якісь, можливо, інтереси в цій ситуації, але людину спасти. Фактично, так сказати, кинули на призволяще. Декілька тижнів фактично мовчали про це. Тоді кон'юнктурно підняли, відповідно, біля цього інформаційну хвилю. А Білорусь якраз використала ситуацію проти нас. Не проти них ми, а проти нас в даній ситуації почав працювати. Це не в практиці КДБ Білорусі проводити прес-конференцію, озвучувати якраз такі матеріали. Просто вони вже пішли з таким відкритим забралом проти України і вже показали, що ми будемо вести активну роботу проти всіх патріотів і людей, які дійсно займають активну позицію, які знаходяться на території Білорусі. Чи це бувші військові, чи це учасники, наприклад, АТО, чи учасники Майдану, чи, наприклад, наші представники оборонного сектору, які приїжджають відповідно в інтересах, так сказати, чисто кооперації, тим більше засоби масової інформації, які просто проводять професійний збір інформації. І ще один момент дуже важливий, що в даній ситуації, як правило, особливо з Білорусі, вирішується питання неофіційно. Тобто між спецслужбами, навіть не задіючи президентів, домовлялися відносно тої або іншої особи і, відповідно, ми отримували їх, або вони отримували неофіційно тих співробітників, про які йшла мова, якщо це були реальні. В даній ситуації дуже вразила позиція Білорусі, тобто звинувачення, зрозуміло, є, вже навіть визнання є, але ті аргументи, які приміняються спецслужбами, тим більше КДБ Білорусі, це надзвичайно потужні, і зрозуміло, що Шаройко не міг не йти по цьому сценарію, тому що сталися альтернативи. Або він, наприклад, буде довічно сидіти, або ще більш важливо, тим більше може ще інші наслідки, чим може отримати невеликий термін порівняно, а тоді обмінений бути. Тобто ці засоби впливають на людину, якщо працюють тим більше доба, 2, 3, 5, 10 і тому подібне. Аж на прес-конференції його вивели аж через декілька десятків днів. Тому в даній ситуації є питання про зміну курсу Білорусі щодо України під впливом Російської Федерації. І це останні відбулися події після зустрічі в Сочі на саміті лідерів СНД, де дійсно визначались пріоритети чи за Захід Білорусь, чи все-таки вона йде з Росією. Це, відповідно, визначалось по навчанню, які проводилися відповідно Захід 2017. Це ще один був фактор, де дійсно тепер уже стаємо, так сказати, єдиним фронтом. І зрозуміло відносно Європи, відносно НАТО, відносно України. І якраз конкретне затримання – це демонстрація якраз вже жорсткої позиції Білорусі щодо України. З іншого боку, по Шаройку зрозуміло, що питання є щодо його належності до розвідувального співтовариства, тому що навіть працюючи в ГУР, і він, маючи посаду прес-секретаря, він вже засвідчений повністю. Він тим більше, він не має навиків. Мої всі прес-секретарі – це кореспонденти, які не мають відношення до розвідувальної діяльності, і раз вони вже засвідчені, вони можуть використовуватися в інтересах розвідки безпосередньо. Вони можуть якісь функції виконувати в інтересах держави, пропагандистські функції в крайньому випадку, а в першу чергу професійні функції. Але можна кваліфікувати їх як завгодно, якщо поставити питання спецслужбі, що кваліфікувати, що він збирає інформацію в інтересах розвідки, а тоді змусити його це визнати. Зрозуміло, що така ситуація, як правило, спрацьовує. Тому в даній ситуації можна стверджувати, що він не є кадровим співробітником, який виконує функції, тому що він їх не міг виконувати в плані його свого бувшого статусу, як засвідчена особа, і не маючи професійних навиків як розвідник. Для цього треба велика школа, 5 років навчатися, пройти велику роботу, розвідувальну роботу за кордоном, він цього не мав, ми бачимо його всю біографію, тому ці звинувачення більш-менш абсурдні. І в даній ситуації, я думаю, що використовуються в політичних цілях.
Дякую вам дуже за вичерпні відповіді. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був гостем цієї години у нашій студії. Я одразу хочу сказати, що повернемось до цієї студії обговорювати найактуальніші новини України та світу вже за 15 хвилин. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман». Залишайтесь з АТР, буде цікаво.